Ці роки і міжнародна спільнота, і Україна, ми все-таки робили все можливе для того, щоб зупинити цю агресію, і були якісь сподівання, що нам вдасться це зробити скоріше і вирішити цю проблему і в Криму, і на Донбасі. Але саме події останніх років показали, що Росія абсолютно не готова до будь-яких компромісів, вона не готова припинити агресію, вона не готова припинити свої незаконні дії і повернутися до дотримання міжнародного права, і тому, напевно, все одно це запізно, але краще пізніше, ніж ніколи, ми, Україна, вирішила розробити таку довготермінову стратегію деокупації Криму.